ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Нову електростанцію сьогодні відкрили у Кам'янці-Подільському. Збудували її на базі теплоелектростанції комунального підприємства «Міськтепловодоенергія». До складу нової електростанції входять три когенераційні газові установки. Вони одночасно вироблятимуть електричну та теплову енергію. Подробиці далі у сюжеті. Збудували нову електростанцію на базі трьох дизель-генераторів за півтора місяці. Станція новенька, хороша, дає майже 2 мегавата електричної енергії і 3 мегавата теплової енергії. За рахунок неї ми підігріваємо обратку, подаємо на нашу станцію, яка була відкрита влітку цього року, минулого року. Ми виробляємо тут за добу десь 80 тисяч кіловат. От умножте на 3 гривні, і ми маємо, які ми гроші маємо за рахунок цього, і бережемо їх для підприємства. Ми повністю забезпечуємо свої об'єкти. Каналізаційні станції, насосні станції, водяні станції, котельні наші. Обладнання закуплено у вітчизняного виробника. Його вартість – 1 100 000 євро, що втричі дешевше від закордонного, розповідає генеральний директор Валерій Гордійчук. Обладнання придбали за кошти Світового банку. Нині на станції працює 24 людини. Новозбудована станція має себе окупити за 3 роки. Ефект в цій станції? Весь ефект цієї станції, що вона малооборотна. Малі обороти двигуна, то, звичайно, це хороший приклад, ніж швидкісні машини. Ми сподіваємось, що ми в цьому році до кінця доведемо біопроект, і вони будуть працювати на біогазі. Це ще вдвічі скоротиться навантаження. Електрика набагато буде дешевша. Завдяки новій установці станція відходить від залежності газової і переходить на інші види палива. З екологічного боку відновлювальне джерело енергії, і воно дасть нам передусім незалежність як державі, і отримуємо, в свою чергу, не тільки теплову енергію, а й електричну. Очікуємо, що ця турбінка Росії, яка включена в цикл, вона буде давати десь 1,6 мегаватта електричної енергії на годину. Ну і десь 25-30% потреби в місто перекриємо по теплу. Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Сімашкевич каже, для міста нова станція – це значна економія коштів за електроенергію. Ми на сьогоднішній день маємо можливість отримати електроенергію на 50% менше. Але саме основне, що ми закольцювали загальну енергетичну систему по всьому місту, і навіть ті збої, якби були вірні відключення так зване, воно на нас абсолютно не буде впливати, тому що в автоматичному режимі електроенергія буде підключатися на всі генеруючі машини. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Зекономлені кошти на свої рахунки отримають у березні жителі області, котрим призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 років. Про це повідомив начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. За його словами, обмежень щодо максимальної суми заощаджень немає. Хто отримає кошти та як відбуватиметься процес перерахунків, дізнавалась Вікторія Зелінська. Хмельничанка Ольга Березюк – пенсіонерка. В квартирі проживає з дочкою та внуками. Отримувала субсидію впродовж 3 років на суму до 1500 гривень. Проте в лютому у пільгах їй відмовили. В лютому місяці були зобов'язані надати ще субсидію, так як за такі кошти, які ми отримуємо, ми не можемо, щоб сплачувати повністю все за квартиру. Якщо в лютому надали б мені субсидію, оплату за субсидію, я, звісно, би далі старалася трошки економити. Ті, хто отримав субсидії на лютий місяць, зекономлені кошти зможуть забрати, починаючи з 12 березня. Про це розповідає начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Заощадження держава сплачуватиме готівкою, якою можна розпоряджатись на власний розсуд. У березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок
він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. На Хмельниччині субсидію отримують 140 тисяч осіб, додає Вадим Маруняк. З них 97 тисяч – пенсіонери та 43 – субсидіанти непенсійного віку. Отже, якщо ви пенсіонер, то зекономлені кошти отримаєте разом з пенсією. Іншим з 12 березня потрібно звернутися в Ощадбанк з паспортом та ідентифікаційним кодом. Вам відкриють рахунок, на який будуть надходити заощадження. Це кошти субсидії, яка була надана у лютому місяці. Тобто, якщо громадянин має оплатити житлово-комунальні послуги в березні місяці, як правило, він оплачує їх спожиті житлово-комунальні послуги за лютий, тому саме і ця сума, він отримує суму субсидії у березні і, відповідно, вже може самостійно, скажімо так, визначити повний обсяг плати і, відповідно, цими коштами заплатити за житлово-комунальні послуги. Субсидіанти отримають письмову інформаційну довідку про кількість нарахування субсидій за минулий місяць. По-перше, це є реальний грошовий ресурс. По-друге, це те, що я сказала, що є стимул до енергоощадливості. Тобто не відкривати квартирку, щоб виходило тепло. Держава компенсуватиме заощадження щомісячно. Наприклад, у березні за лютий, у квітні за березень. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Обрізку дерев та часткове видалення тополь Хмельницькому проводять на вулиці Курчатова. Триватиме воно до 20 березня з 8:00 до 17:00. Про це повідомив головний спеціаліст з відділу благоустрою міста Василь Кабальський. За його словами, омолодження відбувається від парку імені Михайла Чекмана до заводу «Нева». З початку 2019 року в місті омолодили 750 зелених насаджень. Для чого і як відбувається обрізка паркових дерев, дізнавалася Анастасія Олексюк. Моя така думка, що цієї вулиці може і не стригти б здалося, тому що людина вийшла з лікарні, вона хоче відпочити, пройти душевно, холодочок, літом дуже пече сонце. Це теж дуже багато на людину воно Вліяє. 42 дерева на провулку Пилипчука не омолоджували жодного разу, каже майстер міського комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Леонід Муляр. Каже, не переносять обрізку хвойні та берези. Омолодження вже проводиться тоді, коли починають дерево сухо верщинити, припиняє ріст, і тому то обрізається крона, скелетні гілки для того, щоб дерево відновило крону. І щоб була крона безпечна, тим самим продовжується вік дерева. Там ще частково в нас дерева, які підлягають знесенню, це дуплаві, гнилі. Тому то одночасно із омолодженням виконується зрізування дерев. 2 мільйони гривень із міського бюджету виділено на обрізку зелених насаджень, розповідає головний спеціаліст відділу благоустрою міста Василь Кабальський. Омолодження проводиться відповідно до звернень жителів. Проводиться обстеження. Житлово-експлуатаційні контори проводять щорічне весняне осіннє обстеження своїх прибудинкових територій. За результатом даних обстежень даються пропозиції, чи треба, чи не треба це проводити. Але пропозицій багато, а виконання робіт проводиться відповідно до фінансування в межах фінансового ресурсу. Першочергово це ми проводимо там, де є небезпечні, там, де є високі, це в основному тополя, верба, де є старі вже дерева. Дерева у місті оброблюють масляною фарбою. Від хвороб та шкідників дерева не захищають, бо не вистачає фінансування, каже Василь Кабальський. Наскільки я знаю, в інших містах, як і коло Хмельницького, також це питання наразі є актуальне. Ми звертаємося, питаємося, як то робиться. У нас тільки є станція захисту міських насаджень, тільки в місті Києві, яка може визначити шкідників, хвороби. Більшість паркових дерев міста витривалі до хвороб, шкідників та погодних умов, каже садівник Владислав Бігун. Проте є декілька видів дерев, які потребують особливого догляду. Паркові дерева більш стійкі, ніж, скажімо, плодові дерева. Міські клени і так виживуть. А на Майдані в Хмельницькому є дуже гарна квітуча рослина із родини слив. Це не сакура, це вона нащеплена на личі, мигдаль трьохлопістковий, якось так воно називається по ботаніці. А їх, я дивився, вони такі вже ніби мають стволики, ніби пошкоджені, ніби їх варто фарбувати. Для Хмельницького не підходять каштани, бо у цьому дереві розвивається кліщ, лікування якого дороговартісне, підсумовує Владислав Бігун. З каштанами дуже важко.
щоб отруїти того шкідника, ну, придумали таку технологію, сверлять отвори в стволах і заливають отруту, ну, вприскують отруту, щоб воно піднялося вверх до листка. Наступне омолодження дерев на провулку Пилипчука, додає Леонід Муляр, потрібно робити через 10 років. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. На сьогодні це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!